Представник обвинувачення Вадим Боровський заявив клопотання про відвід судді. У зв'язку з тим, що голова Приазовської районної державної адміністрації Миколаївської області Мирошниченко ВВ та начальник відділу освіти вказаної райдержадміністрації Голинська ВМ тривалий час займають вказані посади, є службовими особами, які займають відповідальне становище, тривалий час працюють на зазначеному населеному пункті, що ставить під сумнів неупередженість та справедливість судового розгляду. Таким чином вищевкладені обставини можуть перешкоджати повному та швидкому здійсненню правосуддя вказаним судом, зокрема в частині розгляду клопотань про відводи, з огляду на викладене, враховуючи суспільний резонанс розслідування та розгляд вказаного кримінального провадження може негативно вплинути на ефективне здійснення правосуддя. З метою забезпечення вимог діючого законодавства щодо об'єктивного і швидкого розгляду вказаного провадження виникла необхідність відводу з судді Рябошевський. Представники захисту попросили перерву для вивчення заяви прокурора, після чого висловили аргументи проти її задоволення. Адвокатка Лариса Петренко сказала, що заява прокурора Вадима Боровського про відвід судді повністю повторює клопотання за підписом керівника Первомайської місцевої прокуратури, який звертався до апеляційного суду щодо направлення кримінального провадження з Кривоозерського районного суду до Первомайського міськрайонного суду. Чому? Можна здогадуватися, що там проще буде якимось чином впливати на суд, а тут суд незалежний і приймає рішення, які передбачені кримінальним процесуальним законодавством України. А враховуючи, що на попередніх судових засіданнях вже було встановлено, що часть прокурорів, які були включені до складу групи та які були подальшому відведені, вони є родичами, близькими родичами суддів Первомайського міського суду. Тому тут прямий висновок, то прокуратура прямо в цьому зацікавлена. Адвокат Сергій Безушко звернув увагу присутніх на те, що в заяві прокурора не йдеться про вплив обвинувачених на суд, лише про здатність судді виявити упередженість та несправедливість. Далі ваше тут йде про прокурор посилається на суспільний резонанс розслідування цієї справи. А що є суспільний резонанс? В чому він виражається? А в кримінально-процесуальному кодексі України є таке поняття. Суспільний резонанс цієї справи насправді полягає в тому, що особа, я зараз не буду називати фамілію, провокатор органів внутрішніх справ чотирижди на протязі останніх років заносив власні гроші в Первомайські органи. Да, в рамках цього провадження, да, безусловно. Я коротко передикую, в Южноукраїнськ, і ще в Радівку, і потім знову тут. Це людина, яка заносить професійно гроші і дає посадовим особам. Отак і ця справа виникла. Адвокатка Світлана Соцька навела цитату з рішення Європейського суду з прав людини. Європейський суд з прав людини в рішенні по справі Білуха проти України зазначив, що особиста безсторонність суду презумується, поки не надано доказів протилежного. Чи надані сьогодні ці докази протилежного? Вважаю, що ні. Суддя Олена Рябошевська нагадала, що згідно з положеннями статті 81 чинного кримінально-процесуального кодексу України, заяву про відвід має розглядати інший склад суду. Після звернення до канцелярії суддя повідомила, що наразі не вистачає достатньої кількості суддів для розподілу справи. Матеріали кримінального провадження будуть направлені з поданням до апеляційного суду Миколаївської області, який визначить підсудність розгляду заяви прокурора у даному кримінальному провадженні щодо відводу головуючої по справі. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.